Хмельницький залізничний вокзал такого не бачив з кінця 19 століття. Справжні гусари та романтичні дами зустрічають і проводжають потяги. Разом зі своїми героями більше як через століття повертається і Олександр Купрін. Правда, не на Проскурівську, а вже на Хмельницьку залізницю. Письменник у центрі уваги. У такій манері відзначають 140-у річницю письменника, творчість якого тісно пов'язана з нашим краєм. Дійсно, тут гуляв Купрін, бо він тут гуляв. І це було описано в повісті «Поєдинок». Показати, які на вигляд були люди тоді. Тобто показати нашим подолянам, що наше місто, воно стало всесвітньо відомим завдяки цьому молодому поручику, який сюди приїхав, і благодатна подільська земля на нього таке, ну, враження створила. І вокзал був єдиним місцем, де можна було розвіятися. Це уривок з повісті. Актори грають, люди дивуються. Це весілля якесь, так? Відтвори все одно дуже цікаво. Дуже цікаво, я аж здивований. Костюми дуже цікаві, атмосфера така зроблена, що нібито з тих часів. На власні очі побачити історію рідної залізниці зблизька не відмовили собі сучасні співробітники вокзалу. На пероні – атмосфера кінця 19 століття. Організатори заздалегідь готувалися, радилися з істориками, ретельно підбирали костюми. Учасники театру вивчали манери і входили в роль. Впоралися. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, я Раїса Петерсон. Вона дуже полюбляла військових і писала інтимні записки головному герою Ромашову. Тому я сьогодні пристаю до усіх військових і пишу усім інтимні записки. Типу, я розцілую вас, моя дорога, мільйон поцілую вам. За неписаними правилами світських манер гуляють пероном вишукані дами у супроводі кавалерів. Гусарів грати не важко, кажуть актори. Форма зручна, та й добре знають, якими вони повинні бути. Все це описано в тогочасних творах, зокрема й Олександра Купріна. Вони повинні бути дуже правильними. Повинні всі виконувати бездоганно. Я стараюся сьогодні бути таким, як і завжди. А ось місцевим гімназисткам тих часів не солодко. Вони під суворим наглядом класної дами. Я хочу напомнити всім, що ученицям старших, а також младших класів запрещається знаходитися на пероні во время проходу дизеля електропоїзда. А ось і сам Ромашов, він же Купрін. Ні на крок не відпускає дами свого серця Шурочку Ніколаєву. Героїня за лицянням кавалера задоволена. Жінка ладно охажує, подає руку, допомагає. В общем, справляється. Грати головного героя не важко. Військова справа та офіцерські манери акторові дуже близькі. Поза театром навчається у Хмельницькій прикордонній академії імені Богдана Хмельницького. Каже, під час вистави неабияке задоволення отримує. Центр уваги сьогодні на ЖД вокзалі. І люди, які навіть приїжджають мімо, і всі виходять з вокзалу, всі дивляться, всі вражені, фотографують. Ну, дуже приємно. Крім клієнтів Хмельницького вокзалу, історичних героїв бачили пасажири 4 потягів. Враження поїхали на схід та на захід. Гусари та дами махали їм услід. Олексій Яленко, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.